Мати, мама є в Нідіна Устрія. Для Надюша мама є в Італії. Для Євгенія тата є в Росія. Для Степаніда дітші мама з тата є в Італії. Так, іна є Європа, йдеш без вихайні курати. Так, я знаю, брат, тому що я знаю, мати. Ну, так, так, тут ти так, поки не збираєш, скинь, тому стоїть, що й плекати. Маш, сіт. Не сіт. Ты здесь спальня. А стой, будь красивым, как я как возить вам некуда, а? Да, да, да. В Германии, у меня в рай. Ты слышишь, облекать. This is my son Victor. He's so gross jetzt. Hat mir gesagt, ich wünsch, willst du ganz schnell kommen nach Hause. Schätzig, mein guter Drage, alle Türen neu tevrin. Trim nu mai cu gânduri, oare te mai vede? M-am pornit pentru că am avut necesitatea de... de lăsa, că acasă n-am nicio posibilitate. Du Wahnsinn, was denkst du? Sie ist so schlimm. 2 Jahre keine Frau. Parcă ai video cineva străin în fața ta. Мама, илегала.